Доброго вечора, ми з України. Доброго дня, всім привіт. Всім привіт. Сьогодні до нас знову завітав Hot Rod, зроблений на базі автомобіля Adler 39-го року виробництва. Сьогодні будемо його тестувати. Как же удобно. Удобное не то слово. Это зелененькая лампочка. Поворотики. А эта штучка? Какая? Это. Ну, это же переключатель. Вот это правый поворот. Вот лампочка индикации поворота. Вот это левый поворот. Ну, это выключено, естественно. Ну, сьогодні до нас приїхав унікальний автомобіль, чуть-чуть допрацювати, трішки ходову, з запаленням трішки погратися. Ну, приїхались. Файна машина. Вам сподобалось? Звісно, сподобалось, то що її робив.